У Тернополі відкрили перший в Україні виставковий будівельний майданчик «Просто неба» – «Будмалцентр». Захід відвідало більше 1000 учасників зі всієї України. Це 38 компаній-виробників, більше 60 представників ОТГ та громадських організацій. Ідея створення такого будмалцентру виникла 14 років тому, тому що я побачив подібну ідею в Австрії. І я думаю, що має бути простір, де люди хотіли би приїхати, побачити свої майбутні будиночки, поспілкуватися з проєктантами, з дизайнерами. Модульні будинки, які презентували під час відкриття центру, привернули неабияку увагу присутніх. Всередині є кухня, санвузол, повністю облаштовані спальні кімнати. Додатково будиночок можна облаштувати за енергоефективними технологіями. Що немаловажно, що дані будівлі, вони є, крім енергоефективних, екологічних, вони є і дуже доступні для проживання, тому що не потрібно дозвільні документи. Ти живеш вже і сьогодні. Тобі не подобається проживати в даній місцевості, ти можеш переїхати в Карпати, ти можеш переїхати на Франківщину, ти можеш перевезти цей будинок до себе на Харківщину. Тобто це є мобільність і сучасність. Тому практично цей простір у нас буде постійно працювати, він буде цілорічно працювати, тут будуть долучатися інші виробники. Модульні будинки можуть також стати тимчасовим житлом для людей, які втратили своє житло внаслідок бойових дій, а також осередком розвитку туристичної галузі. Переконують експерти. Ми були з Тарасом Демкурою в Любліні і їздили на ті компанії, які роблять такі будинки. Вони там набагато дорожчі. Це перше. Друге, вони там екологічно рахуються чистими, але рахуються. А наші будинки українські, вони екологічно чисті будинки. Це також пріоритет. А якщо ціну взяти, то це вдвічі або, може, і більше там дорожче, ніж тут. Тому вони мають перспективу. Мають перспективу, перше, як бізнес, як експортний потенціал, як місця для релокації переселенців, як місця для проживання українців. Тобто я бачу в цьому перспективу. В рамках відкриття «Будмалцентр» провели економічний форум «Лідерство на економічному фронті в час війни». Він містив виступи до дискусійній панелі з провідними експертами ринку, дизайнерами, архітекторами, проєктантами, виробниками та іншими представниками деревообробної галузі та соціального відповідального бізнесу. Якщо говорити про сьогоднішній захід, мені дуже приємно, що форуми проходять не тільки в Києві, а й в регіонах. Він дуже практичний, оскільки тут не тільки є презентації, виступи спікерів, але є реальна виставка продукції, яка дуже важлива зараз і для України, і може бути дуже корисною, дуже привабливою для нашого експорту. Під час форуму говорили про деревообробну промисловість в Україні, адже, за словами експертів, вона має великий потенціал і могла б посісти одне з найважливіших місць у структурі економіки країни. А зважаючи на те, що Україна стала кандидатом ЄС, перед нами постануть нові виклики. Чому маємо відповідати ми, тобто наші виробники? Чого чекають наші партнери на європейських ринках? Що таке єдиний з ЄС зелений ринок, тому що саме зелений ринок, ринок більш екологічно кращих продуктів, які відповідають певним стандартам і мають відповідні сертифікати, маркування. Саме цей ринок зараз дуже стрімко розвивається в Європейському Союзі. Це пов'язано з прийняттям нещодавно, декілька років тому, був прийнятий єдиний зелений курс Європи. На завершення для присутніх провели благодійний концерт за участі гуртів «Скай», «Брати Гадюкіни». Також виступили Анжеліка Рудницька, Вікторія Віннікова. Виставковий майданчик «Будмалцентр» працює без вихідних. Тут ви можете знайти для себе взірець готового модульного будиночку для житла чи розвитку туристичного бізнесу.